До Чернівців прибула група студентів зі Східного національного університету імені Володимира Даля. Луганчани виявили бажання тимчасово пожити і навчатися в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Студентська молодь у такий спосіб хоче запевнити політиків – Україна єдина і неподільна. На залізничному вокзалі студентів з Луганська зустрічали з квітами, плакатами і вигуками «Схід і Захід разом». Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Схід і Захід разом! Луганські студенти запевняють, не було жодних побоювань їхати далеко від дому. Навпаки, візит у західноукраїнське місто – спроба показати істинне прагнення молоді Сходу вчитись заради рідної країни. Да, ми тут усі вперше, уся наша делегація тут вперше. І чого ми хочемо? Ми хочемо гарних вражень, хочемо познайомитися з вашими людьми. Ми познайомилися з декотрими студентами з вузу, котрий нас зустрічає. Ми дуже вражені тим, наскільки вони дружелюбні, гостинні. Гідами луганчан будуть чернівецькі студенти. У гуртожитку житимуть по сусідству, разом на лекції і разом на відпочинок. Ну, ми очікуємо того, що їм дуже сподобається в нас, і вони розкажуть іншим, що тут немає ніяких бандерівців, що тут все спокійно, класно, гарно, сюди можна приїжджати, відпочивати літом в гори. Повезуть хлопців і дівчат з Луганська на Гуцульщину знайомитися з тамтешніми народними звичаями. Також луганчани відвідуватимуть лекції за тими спеціальностями, за якими вони навчаються в Східному університеті. Далі буде таке, знову ж таки, лекція, семінар з політичних аспектів. Як зберегти цілісність України. Не переривати навчання, а мати можливість побачити, як у нас відбувається викладання, який рівень кваліфікації наших викладачів. І ми сподіваємося, що це могло би зблизити студентів багатьох вузів і для того, щоб вони могли глибше один про одного узнати. Чернівецький університет надіслав запрошення ще кільком східноукраїнським вишам. Наступного тижня очікують приїзд студентів з Харкова і Донецька. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.